Шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Президентом України Петром Порошенком підписано та введено в дію закон України про національну поліцію, яким визначено текст присяги працівника національної поліції. Дуже символічно, що сьогодні складають присягу на вірність українському народові ті молоді працівники новоствореного підрозділу патрульної служби МВС у місті Одесі, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народу. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної служби МВС України в місті Одеса Богдан Федун. Управління Струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, вірно служити українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Вітаю співробітників патрульної служби зі складанням присяги. Слава Україні! Героям слава!